29 апреля Одесса принимала столичного гостя, главного санитарного врача Украины Виктора Ляшко. С самого утра чиновник посетил пункты вакцинации, где побеседовал с врачами и поинтересовался количеством людей, которые получили вакцину. Одним из таких был центр первичной медико-санитарной помощи номер 2. Розпочав свій візит з відвідування пунктів щеплень, які були в північних районах Одеської області. Сьогодні ми проходимо по кабінетах щеплення міста Одеса. І все підтверджується, все, що подали в статистику, що будуть працювати такі кабінети, що в них в цих кабінетах записано як мінімум 30 людей для проведення щеплення вакциною AstraZeneca. Все підтвердилось, тому кількості і щеплених вчора в Україні перевищило 70 тисяч, тому ми показуємо, що наша система охорони здоров'я спроможна робити при наявності вакцин. Ми спроможні виконати амбіційний план, національний план, який розроблений на виконання указу президента. Медработники констатують, вакцинація проходить успішно, желаючих отримати прививку достатньо багато. У нас создано как бы два пункта, то есть два варианта вакцинации. Это стационарный пункт вакцинации, который здесь находится и работает вот на данный момент с 8 утра до 8 вечера. И есть мобильная бригада, которая выезжает по требованию на организованные коллективы либо к маломобильному населению. Я могу сказать, что в общем-то то недоверие к вакцинации, которое было в начале, на данный момент, ну, мы практически побороли, и сейчас желающих вакцинироваться гораздо больше. Граждане, которые уже получили первую прививку, говорят, что бояться нечего, чувствуют себя хорошо. Теперь будут ждать вторую дозу, которая планируется через 3 месяца. Вчера я еще думал, что это долго, что тут очереди. И тут жена приходила, узнавала. И вот я пришел и оказался первым. Вот, на поэтому, сегодня первым? Да, на сегодня первым вот, вакцинировали. Укол вообще безболезненный. После инспекции городских медучреждений Виктор Ляшко отправился на коллегию обладминистрации. Небывалые темпы вакцинации главный санврач объясняет увеличением пункта вакцинации и их эффективной работой. То, что мы побачили, все зазначені в переліку, який сформував департамент охорони здоров'я пункти щеплення, були готові до проведення щеплення і проводили щеплення. У всіх була наявна вакцина, всі пройшли відповідне навчання і у всіх був сформований як мінімум 50 людей список на проведення щеплення в той день, який я його відвідав. Як результат, ми бачимо значне зростання кількості проведених щеплень на території країни в цілому і в Одеській області зокрема. Чиновник не исключает, что после майских праздников Одесса может вернуться к красной зоне, поэтому настаивает на соблюдении карантинных мер. В то же время перевод региона в желтую зону перед майскими праздниками Виктор Ляшко объясняет стабилизацией ситуации. Чи є можливість повернення до червоного рівня епідемічної небезпеки? Так, є. І це чітко прописано в постанові про адаптивний карантин. І ось тут повинен бути контроль. Бо якщо тут не будемо контролювати і дотримуватись, тоді досить швидко може бути знову ж таки червоний рівень епідемічної небезпеки. І тоді знову буде незадоволеність всіх. Чому так швидко? Тому що не треба нехтувати протиепідемічними правилами. Интересно, что, анонсируя свой визит в наш регион, Ляшко пообещал передать привет профильным чиновникам, поскольку наш регион не использовал выделенную ему вакцину. Но уже в Одессе санврач попросил журналистов не считать это наездом. Иногда привет – это просто привет. Василий Базовлук, Владимир Ивжич, телеканал «Репортер».